Жень, вітаю тебе, вітаю наших глядачів. Невеличкі здобутки є, про все це зараз поговоримо. Розпочнемо традиційно з онлайн-мапи Deep State і подивимося, що відбувається на межі Харківщини та Луганщини. І загалом за цей тиждень тут тривали локальні бої вздовж лінії зіткнення та артобстріли з обох сторін. Значних змін на карті немає. Тривають спроби росіян витіснити наші сили оборони Серебрянського лісництва, що поблизу Креміної. Там росіяни намагаються атакувати наші позиції, адже бояться того, що наші воїни дійдуть до Креміної, будуть іти там в атаку. Але, як знову ж таки, ще раз наголошую, що за тиждень змін на карті немає, а це означає, що всі атаки росіян були відбиті. І далі перейдемо до Донеччини. Аналітики Американського інституту вивчення війни говорять про те, що вагнерівці намагались прорватися до так званої траси життя в Бахмуті, яка проходить через Хромове. Також, за даними аналітиків, регулярні війська намагалися просунутися до ступочок. І про цю дорогу часів Яр Хромове Бахмут в нашому ефірі розповів і боєць, який безпосередньо брав участь в обороні околиць Бахмута, лейтенант Збройних сил України 67-ї окремої мобілізованої бригади, батальйон «Вовки да Вінчі» Олександр Япчанка розповів, що півтора місяці наші сили оборони намагались втримати дорогу на місто. Ворог намагався перерізати трасу на Бахмут. Дорогу на Бахмут, точніше, бо не така вона вже і траса, дорогу на Бахмут. Для того йому треба було зайняти посадку, яка безпосередньо до тої дороги підходить. І впродовж півтора місяці, оце була наша зона відповідальності. І спочатку штурмовими діями ми відкинули ворога в тій посадці, бо вони вже майже підійшли до траси в притул. Якби вони перерізали ту трасу, ну, відповідно, не можна було би забезпечувати контингент в самому Бахмуті. Що було далі? Далі щоденні атаки. От щодня мінімум декілька штурмів. Від шести були дні, коли вони шість раз намагались штурмувати оту саму посадку. Там були наші укріплені позиції, і ми поклали там величезну кількість ворогів. Правда, ми знищували їх в день декілька десятків. Загалом вони штурмували невеликими групами, але з тих невеликих груп, наприклад, ці шість штурмів. Кожен штурм – це для них втрати там, з групи. Рідко залишався хто живий. Чому? Тому що переважно це були вагнера, а вагнера своїх навіть поранених не забирають. Тобто дійсно це були оті самі м'ясні штурми. Видання The Washington Post з посиланням на витік Пентагону пише, що Збройні сили України вдалося утримати місто завдяки перекиданню туди елітних підрозділів у критичні моменти та використання дахів як височин, що перетворило будинки на протитанкові позиції. Хоча у січні США попереджало Україну, що Росія ось-ось захопить Бахмут, попри це, Україна продовжила його оборону. Також видання пише, що обидві сторони масово використовують розвідувальні дрони для наведення ударів та системи РЕБ для їх придушення. Далі будемо дивитися, що відбувається поблизу Бахмута і які були зміни за тиждень. Зараз наразі ви бачите ситуацію на понеділок і зараз подивимось, як вона змінювалась протягом цих днів і яка вона станом на сьогодні. І бачимо, що за минулу добу ворога також є невеличке просування. Принаймні, про це говорять аналітики Deep State. Вони намагалися покращити своє тактичне положення росіяни від залізничного вокзалу. Також, ймовірно, росіяни зайняли позиції поблизу провулків геологів та Сковороди. Також продовжується тиск біля алеї Троян та Хромового. І буквально сьогодні зранку в російських пропагандистських пабліках почали писати про те, що нібито вагнерівці перерізали трасу часів Яр Хромове Бахмут, але як ми знаємо, що пропагандисти полюбляють говорити про свої перемоги завчасно, тож ми будемо очікувати за офіційними даними від нашого генштабу і наразі слідкувати за ситуацією.
Намагаються росіяни обдурити українських захисників різними методами. Цього разу вони захотіли проробити прохід у мінних полях. Утім, повітряна розвідка наших десантників вчасно виявили висування противника, зірвавши його наміри. В бойову готовність були оперативно приведені протитанкові розрахунки. Влучним пуском з «Джевелін» танк російських окупантів Т-90 було знищено разом з екіпажем. Відпрацювали по ворогу воїни 79-ї окремої десантно-штурмової бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України. Окупанти безуспішно намагались оточити Збройні сили України в Мар'їнці. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Український генштаб також повідомив, що українські сили відбили численні російські атаки на Мар'їнку та Побєду. А російський воєнкор стверджував, що нібито українські сили намагались навіть контратакувати в районі Красногорівки, що на північ від Авдіївки, де зараз тривають бої. Далі будемо дивитися на ситуацію поблизу Авдіївки і які зміни тут відбулися. Отже, за тиждень особливих змін на онлайн-мапі немає. За минулу добу наш генштаб говорить про те, що росіяни намагалися атакувати Кам'янку, Первомайське, Невельське. І, власне, саме ці населені пункти вони атакували весь тиждень. Також росіяни намагалися атакувати і Мар'їнку, і Вугледар. А от російський воєнкор, як я вже і казала, говорить про те, що нібито наші сили намагались контратакувати поблизу Красногорівки. Але ще раз зауважу, що це не офіційна інформація, це лише дані з відкритих джерел.